в бомбоубіжищах там теж. Пані Ніні було лише 8 років, коли Ленінград, в котрому вона жила, охопила війна. Майже рік вона жила у постійному страхові, адже бомбардування не припинялися. Тепер голодні й холодні роки Другої світової ветеран згадує зі смутком. Голод страшний. Страшний голод. Не можу з тих пор чувствовать запах клея столярного, который варили с лавровым листом хоть что-то бы что-то съесть. Варили кожаные ремни, чтобы от кожи вот этот бульон кушать. Варили хвою, чтобы пить, это как витамины. Саме таким людям ми завдячуємо мирним сьогоденням. На їхню честь у міській бібліотеці влаштували свято, де віддали шану полеглим і ще живим учасникам війни. Бібліотекарі вже вдвадцяте організовують зустрічі ветеранів. Більше 20 років в стінах нашої бібліотеки ми завжди проводимо до дня великого світлого свята перемоги отакі міроприємства. Такі зустрічі потрібні, бо поки живуть ветерани з нами, ми завжди будемо пам'ятати, що в нашій історії були такі трагічні сторінки. Ветерани мали змогу поспілкуватися, згадати непрості воєнні роки. Не обійшлося і без фронтових пісень. Також для учасників Великої Вітчизняної накрили щедрий стіл та надали невелику фінансову допомогу. Це одна із небагатьох можливостей ветеранів, які можуть зібратися, поспілкуватися, відчути те, що за них не забули. До тих ветеранів, що не змогли прийти на святкування, організатори навідуються додому. У бібліотеці запевнили, подібні заходи відбуваються кілька разів на рік, а не лише напередодні Дня перемоги.